Дорогі брати та сестри, і давайте ми зараз з усієї сили, яку маємо, прославимо нашого Бога. Він достойний нашої слави. Він прославиться і на нашій землі, і в наших життях. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми можемо присідати на свої місця. Я дуже дякую, група прославлення. Ви також можете присідати. Дорогі друзі, я радий бачити тут кожного на цьому місці. І сьогодні у нас чудове недільне служіння, третій потік. І тема сьогоднішнього слова, тема, на яку ми сьогодні з вами поговоримо, називається «Чого я маю служити?». Чого я маю служити, дорогі друзі? Ви знаєте, це дуже важливе питання, хоча, напевно, приємніше, кожен би сказав, що приємніше, щоб служили тобі. Дуже приємно отримувати якісне служіння. Дуже приємно, коли хтось тобі якісно служить. Якщо це людина, і ти знаєш, що вона Духом Святим водима, то це дуже приємно. Але не кожен чомусь сам наважується служити. І ми сьогодні з вами поговоримо, знаєте, на тему, чого я маю служити. Чого я маю служити? На даний момент мені 32 роки. Я став на служіння вперше в 12 років, брати та сестри. 12 років, я пам'ятаю, то було перше служіння, вже 20 років з тих пір пройшло. І ви знаєте, за цей час, я думаю, ви здогадуєтеся, що в мене був час подумати, що для мене значить от служіння, чого я маю служити. Бо час від часу я собі це питання задавав, навіть будучи вже служителем, але все одно час від часу ти собі задаєш, ну чого я маю служити, чого я? І ви знаєте, по-перше, треба відповісти на коротеньке маленьке питання, що таке служіння? Що таке служіння? Хто знає? Давайте ми з вами поговоримо, що таке служіння? Може, хтось хоче сьогодні? Це жертва. Це дуже добра відповідь, глибока. Окей, це жертва. Часто буває так, що це жертва. Окей, а ще що таке служіння? Подяка Богові. Смиріння. Супер. Діла. О, бачите, зараз зразу відчувається, що то пастор говорить. Відповідає на це питання. Діла, добре, всі праві. Що ще таке служіння? Що для тебе таке служіння? Хто щось сказав? Що? Хто там щось? Переведіть мені. Славить Бога. Амінь. Брати та сестри, поаплодуємо. Дякую. Чудова відповідь. Брати та сестри, скажіть, а служіння, вони є такі визначені тільки? Невже служіння є визначення якесь? Ми зараз би, якщо ми продовжували, друзі, ми б з вами тут назвали кожен би і щось своє. Уявіть, я не знаю, скільки тут людей сидить, я думаю, в районі 300, як мінімум, кожен із нас би назвав своє щось. Чесно кажучи, для мене нема відповіді, що таке служіння, бо ця відповідь, вона дуже велика і широка. Часто люди, помиляючись, думають, що служіння має мати завжди назву, називатись там пастор. Оце служіння, пастор. Левіт. Левіти – це для тих, хто не знає, це ті, хто за мікрофоном у нас служать, співають або грають, або навіть ті, хто за пультом сидять. Можна їх назвати такими теж левітами? Можна? Зачислимо до цього коліна. Пастор, євангелист – це той, хто розказує. Місіонер. Але, друзі, перед тим, як ми почнемо зараз коротенько, ми маємо зрозуміти, що служіння – це ми вже назвали ці служіння як характеристику, але служінь є безліч. І вони, знаєте, у них немає чіткої характеристики. Я вам зараз приведу приклад. В нашій помісній церкві, я пастор помісної церкви, ми збираємося по вівторкам, і в нашій помісній церкві якось я приходжу, якийсь без настрою, був очередний вівторок, я прийшов без настрою, і так сів і думаю, чого так, Бог? Чого я можу собі відповісти на питання, чого я маю служити? А біля мене є всього лише там 10-15 людей, які хочуть служити, а інші байдуже.
І я сижу так, думаю, ну чого так, ну все потеряно, знаєте. І тут я дивлюсь, як жіночка одна, у нас є така жіночка в церкві, ну добріша така, спокійніша на землі людина. Знаєте, вона настільки спокійна і настільки мало говорить, що кожне слово таке ж важливе, що вона сказала. Знаєте, коли мало говориш, то твої слова стають дуже важливими для інших. І от, ви знаєте, якось я сижу, я про це розмірковую і дивлюся, я їй це служіння не давав. А я дивлюся, як вона встала, пішла, взяла якусь тряпочку і почала протирати кафедру. Вона протерла кафедру. Потім я дивлюся, так наблюдаю за нею. Вона пішла, взяла десь стаканчик, пішла, набрала водички, поставила, щось там поправила, подивилася. Я до неї підходжу, кажу, а хто вам дав це служіння? Вона каже, ніхто, я просто, це моє бажання. Я хочу хоч якось для Бога показати, що я щось тут роблю. Ви знаєте, служіння не має характеристики. Воно може підкрадатися і бути, ти розумієш, ти можеш бути потрібний не тільки як пастор чи евангелист. У себе вдома, де би ти не був, ти можеш служити будь-де, кожну секунду, навіть просто своїм прикладом. І знаєте, і ми сьогодні поговоримо про три такі моменти. Перший момент – це, чого я маю служити? Відповідь – так я зможу побачити Бога. Перша відповідь на це питання для мене, в першу чергу особисто, я сьогодні хочу поділитися з вами цим відкриттям. Так я можу побачити Бога. Хто хоче побачити Бога? Підніміть руку. Я дивлюся, в мене окуляри дуже хороші. Мені світло не заважає. Я дивлюсь, хто хоче побачити Бога? Хорошо. От. Це дуже добре. Знаєте, християни хочуть побачити Бога. Та й не тільки християни, погодьтесь. Багато хто на землі, більшість людей, вони б дуже хотіли побачити Бога і нарешті дізнатися, де Він, як Він виглядає. Ви знаєте, скільки картин, скільки всього. От де Бог, як побачити Його? І ви знаєте, один із способів, як побачити Бога, розповів Ісус Христос в Біблії. Я хочу вам зачитати. Один із способів, як побачити Бога, а знаєте, що саме? Іменно Ісуса Христа. Ісус Христос розповів, як його побачити. Я хочу зачитати, це Матвія, 25 розділ, з 34 по 40 вірш. Матвія, 25 розділ, з 34 по 40 вірш. Це Ісус Христос своїм ученням говорить. Там написано. Тоді цар скаже тим, які праворуч. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Це Ісус розповідає учням про майбутнє. Він пророкує, Він каже, що колись буде так. Колись. Коли ми всі, скажімо так, будемо на небі. І тут Він далі такі слова каже. Знаєте, учні сидять, їм так приємно, їм пророкують, їм служать. І тут Ісус каже такі слова. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. У в'язниці. Ви пам'ятаєте, Ісус був хоч раз у в'язниці взагалі? Він каже, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться. А знаєте, хто це ті? Озвуться. Це ті, хто все-таки добереться до небес, ті, хто були вірними християнами. Написано, що тоді озвуться до нього праведники, кажучи, Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували? Або спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили тебе хворим, або у в'язниці і прийшли до тебе? Цар у відповідь скаже їм, запевняю вас, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Мені. Дорогі друзі, Ісус Христос розповів прямим текстом, як можна побачити Бога. Скажіть мені, де Він сказав шукати Його? Де? Хто скаже? На основі цієї історії, де? В лікарні є Бог? Ну, це ти вже висновок кажеш, не торопи мене.
Я жартую. В лікарні є? Є. В в'язниці? Є. Де ще? Де? В раю? Ну, ти сьогодні реально знаєш щось. В раю є, правильно. Ви бачите, простими словами, де є потреба, там Бог. Ви знаєте, я впевнений, що та жіночка, яка протирала кафедру, вона це робила в той момент, Господь був там, Ісус був там. Я не знаю, за що вона молиться і за що вона молилася, я впевнений, що вона зустрілася з ним. Послухай, дорогий друг, якщо ти хочеш пережити зустріч з Богом, ти давно цього не робив. Або взагалі ніколи цього не робив. Друже мій, Ісус Христос каже, що якщо ти будеш служити, ти побачиш Бога. Це дуже просто. Як ти побачиш Його? Перше, просте, ти побачиш Його у зміні тієї людини. Ви знаєте, я розкажу вам зараз історію, буквально свіжу історію. Свіжу історію. Я буквально на днях я виходжу з АТБ, це не реклама, давайте скажемо так, з супермаркету. Я виходжу з супермаркету, от, і зустрічаю мого друга, теж пастора, от, Артема Полушкіна. Є такий от, у нас пастор в Макарові, Артем Полушкін. Ви знаєте, колись Артем, він пережив з дружиною дуже сильну, дуже важку подію. Коли була вагітна дружина, в неї виявили рак. І вона мала би загинути. Вже всі, навіть ми в церкві, ми знали, це було давно, ми вже всі знали, як буде, ну, тобто скептично дуже до цього відносились. Але він молився, і Господь її зцілив. І ви знаєте, з тих пір Артем, він дуже часто, він став свідком, він побачив один раз Бога, так явно, що тепер до сих пір, уже пройшло, я не знаю, скільки, 15-16 років, він до сих пір проводить служіння, на яких він молиться за людей, які хворі, служіння зцілення і звільнення. Він один раз побачив Бога, настільки явно, і став його свідком. І ви знаєте, він мені розповідає історію, уяви, а він має до мене теж приїхати на помісно служити, він каже, уяви історію. Дзвонять мені і кажуть, ти можеш забрати одного чоловіка до себе в церкву на це служіння, от нам немає коли, а ти забери, будь ласка. Він каже, я думаю, ну, до мене, до пастора, ну, коротше, неважно, каже, сідаю в машину, їду до нього, говорю з ним, а в нього рак простати. Він приїжджає туди, він живе з мамою, вона доросла, він за нею доглядає, в нього рак простати. Це така хвороба, коли ти не можеш рівно стояти, бо твої внутрішні давлять на це, на цю пухлину, і дуже боляче. І в нього стадія вже дуже погана така, що прям передсмертна. І він приїхав буквально, це було на минулому тижні, він приїхав до нього і каже, брате, доброго дня, от у нас буде служіння, приїжджайте на це служіння. Він каже, да, я спробую, я приїду. Потім дзвонить, а ні, перше він відмовився, він каже, та, я дуже дякую, я все почув, ну, дякую, що ви приїхали, з Богом. Я напевно, не зможу. На наступний день дзвонить, каже, я приїду. На третій день вже дзвонить, каже, заберіть мене. Ви знаєте, Артем каже, що вони його забрали, привезли на служіння, і ви знаєте, що відбулося? Йому стало гірше. Ми можемо посміхатися, бо фінал цієї історії хороший. Йому стало гірше. Артем каже, я його назад віз, каже, помолилися за нього, я назад його віз, а йому гірше. І мені, чесно, я подумав, кажу, зачем я взагалі за це взявся? Ви знаєте, в моментах, той момент, він начебто Бог був далеко. Він вже себе звинувачував. І він каже, ми його завезли додому, поклали на ліжко, і чесно кажучи, нам було дуже страшно. Каже, на наступний день, вранці, йому приходить смс-ка від цього цієї людини. Каже, він мені цю смс-ку показує, така велика смс-ка, і там написано, я вам дуже дякую. Вперше за останні 4 місяці я зміг встати і рівно стояти, ходити. В мене жодних болей немає. Я хочу перевіритися зараз у лікар. Послухайте, він каже, я в той момент, мені настільки це було приємно, в
той момент Артем знову побачив Бога. Послухайте, ми можемо бачити Бога в нашому служінні. Не тільки в таких речах, не тільки в великих зціленнях, але в зціленнях також. Коли ми бачимо зцілення, ми бачимо Бога. А знаєте, ще як побачити Бога в служінні? Коли ти сам щось робиш, молишся, отримуєш відкриття, кудись ідеш, ти йдеш, зустрічаєшся з Богом. Тому, якщо ти хочеш побачити Бога, служи. Де ти є, на тому місці, на якому ти є. Щось просте, невеличке, маленьке. Зроби це для Бога. Ти його побачиш і зустрінешся з ним. Так сказав Ісус Христос. Окей. Швиденько переходимо далі. Друге, відповідь на питання, чого я маю служити. Це така відповідь. Це зробить мене живим. Це зробить мене живим. Дорогі друзі, це дуже для мене важливий пункт, важлива така зупиночка. Знаєте чому? Тому що я дуже давно в церкві знаходжуся. Я з дитинства віруючий, в 4 роки моя мама прийшла до Бога. Ну, ви знаєте, як діти теж з мамами приходять, якби в них не питають. От. Вони теж приходять до Бога. Але я дуже радий, що мене не питали. І ви знаєте, в моменті, коли ти приходиш, ти знайомишся з купою людей. Проходить 10 років, ти оглядуєшся, а з тих людей залишилося троє, четверо. І вже нові люди. Ти тільки познайомився з ними знову. Ви знали взагалі, що якась така табуїрована є тема, але ми про неї не так часто говоримо, що люди відступають від Бога. Інколи чомусь невіруючі, спілкуючись з невіруючими, вони про це не думають, що є християни. Вони думають, християнин – це все, завжди християнин. Ну, з часом буває так, що віруюча людина, вона відступає від Бога. Знаєте, чому віруюча людина відступає від Бога? Тому що вона, як християнин, помирає. Вона в якийсь момент... Все, в що вона вірила, все, що її наповнювало, все, що вона отак от взяла, в якийсь момент все це зникло. Як це зникає? Я хочу прочитати Слово Боже. В 1 Коринтян 12 розділ написано. 12 розділ, 12 вірш і 27 вірш написано. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло. Так і Христос. І в 27-му вірші написано, ви – тіло Христа, а окремо ви – члени. Знаєте, тут написано, що ми – частинки тіла Христа. Якщо частинка тіла перестає функціонувати повністю, знаєте, в цьому слові, якщо його читати, там є ці приклади, приводяться. Якщо частинка перестає функціонувати, я хочу сказати, що, ви знаєте, давайте інший приклад. Ви знаєте, щоразу, коли ми приходимо до Бога, ми наповнюємося ним. Щоразу ми наповнюємося. Дорогі друзі, якщо ми будемо тільки вдихати, що буде? Давайте ми спробуємо тільки вдихати і не видихати. Ви знаєте, щоразу, коли ми приходимо до Бога, ми вдихаємо. Але якщо ми будемо тільки вдихати, то ми довго не проживемо. Для того, щоб ми жили, треба видихати. Ви знаєте, для того, щоб кожен спортсмен це знає, для того, щоб бути сильним, що треба зробити? Треба стати слабким. Для того, щоб ти став сильним, тобі треба щодня або там в якийсь період ставати слабким періодично. І через це ти стаєш сильним. Ти віддаєш. Послухайте, дорогі друзі, ми тіло Христа. Тіло Христа, що це мається на увазі? Там далі написано, що ви знаєте, для того, щоб почистити зуби, щоб в тебе вони могли жувати їжу і давати, скажімо так, усвоювати, щоб вона усвоювалася гарно. Треба руки. Ти береш руками, чистиш зуби.
Потім, але руки не проживуть, якщо ти не будеш їсти. Тебе не буде сили їх підіймати. Тому є зуби, вони цю їжу жують. Послухайте, тіло, воно забезпечує саме себе. Ви знаєте, навіть коли зараз вимикають світло інколи, є тільки одна рука у мене, інша держить чашку, тільки одна миє руку, буває, там швидко треба. Ви знаєте, навіть пальці і то разом, вони щось миють, там щось роблять, не ідеально, але разом. Ви знаєте, в церкві так само. Якщо ти будеш тільки отримувати, дорогий друг, якщо ми зальємо чисту воду, гарну, на наш погляд, ми подивимося, чиста вода. Ми зальємо її і дамо їй постояти півроку, рік. Дорогі друзі, там. Я вам хочу сказати, у мене на дачі в дитинстві дача біля річки Ірпінь. І там поля, і в ці поля ці канали такі зроблені з річки Ірпінь. І я пам'ятаю, в дитинстві ми купалися навіть в тих каналах. Ти виходиш, така чистюща вода, просто ну, ідеальна. Річка чиста, гарна така голуба вода. Ви знаєте, через якийсь час за цим перестали дивитися, і, виходить, за цими каналами вони їх закупорили, і в них залишилася ця вода. Чиста. Раніше вона була чиста, але вона залишилася всередині. Вона нікуди не пішла, вона не замінилася іншою. Послухайте, зараз це таке болото, страшне болото. Там живуть жаби, там літають мошки всякі і всяка нечисть інша. Дорогі друзі, я хочу сьогодні сказати тобі і сказати собі. Ми багато отримуємо від Бога, але я хочу тобі сказати, якщо ти будеш тільки отримувати, ти знаєте, як в той рекламі про сок, що дівчинка наливала сок. Можна просто, якщо ти не будеш це виплескувати, ти просто заповнишся. Ти або перестанеш, Бог або перестане тобі щось давати нове, бо вже в тебе заповнено все. Або все, що заповнено, воно просто скисне. Для того, щоб бути живим в церкві, треба служити. Життя – це рух. Якщо ти хочеш жити в церкві, якщо ти хочеш жити з Богом, бути християнином живим, треба служити. Ти багато чого отримуєш, дорогий друг. Я знаю, що, можливо, ти хотів би і більше. Але ти отримуєш. Друже мій, служи. Якщо ти будеш служити, віддавати, то ти будеш живим, ти будеш частинкою тіла. І ви знаєте, я би дуже хотів, я знаю одну штуку, для чого Бог створив церкву, для чого Бог сказав, щоб ми служили. Він знає, що, знаєте, сильна людина, ну, яку ми сильною людиною рахуємо, да? У якої все добре з здоров'ям, вона крепка, вона чітко вміє виконувати якісь рухи і робити. Послухайте, наша церква, вона може бути сильною разом, коли ми будемо. Бог створив церкву і сказав, що вона є тіло, і назвав кожного з нас частинкою тіла для того, щоб ми могли щось разом робити. Друг мій, що ти можеш сам? Що я можу сам? Так мало. Але якщо ми всі, тут 300 людей, зараз зберемося і будемо робити щось разом. Послухайте, Бог так створив все, щоб ми робили це разом. Якщо ти хочеш жити, якщо ти хочеш, щоб твоє тіло жило, воно має оновлюватися. Те, що ти отримуєш, ти маєш віддавати, і тоді ти будеш жити. І останнє, і ми будемо мати молитву. Остання річ. Вона така дуже проста. Такою відповіддю, напевно, завжди в дитинстві мені відповідали, чого я маю служити. Чого я маю служити? Третя відповідь – це, бо на це воля Бога. Знаєте, бо на це воля Бога. Зараз дуже часто не люблять таку відповідь без пояснень, бо на це воля Бога. Раніше вистачало чомусь, бо на це воля Бога. І ти такий, та, окей, на це воля Бога, піду робити. Зараз всі вимагають відповіді. І ви знаєте, я не маю на увазі зараз, що бо на це воля Бога, все, це воля Бога. Я хочу прочитати і з вами одне слово, щоб ми зрозуміли, в чому саме воля Бога це криється. В Івана 15 розділі 12 вірш написано.
Івана, 15 розділ, 12 вірш написано. Це Ісус Христос, Він говорить перед тим, як піти у Гефсиманський сад. Він говорить, ось моя заповідь. Бог каже, ось його заповідь, ось його заповідь, його воля. Щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Це останній пункт. Ось моя заповідь. Щоб ви любили один одного, так як я вас полюбив. Ви знаєте, я собі завжди задаю питання, чому він сказав це? Чому любов? Чому заповідь Ісуса Христа, воля Ісуса Христа – це любити? Дорогі друзі, якщо можна музиканта на сцену. Дорогі друзі, тут написані такі слова, так як я вас полюбив. Скажіть, дорогі друзі, а як Ісус Христос полюбив учнів і всіх тих, з ким Він ходив? Як Ісус любив їх? Жертовно, правильно. Є багато відповідей. Знаєте, я завжди собі задавав, в чому сила Бога? Друзі, в чому сила Бога? Завжди хочеться сказати, що коли ти кажеш сила Бога, хочеться сказати, сила Бога – це створити Всесвіт. Сила Бога – це зцілити якусь невеликовну хворобу. Пам'ятаєте, Ісус Христос, до речі, сила Бога – це взагалі Ісус Христос Лазаря, Він воскресив із мертвих. Ви пам'ятаєте, коли Він на хресті висів, що прийшли люди, сказали? Що для людей сила? Вони сказали, якщо ти Бог, зійди з Христа, покажи свою мощ. Покажи, що ти Бог. Розверзни небо, нехай затремтить земля. Ось що ми сприймаємо за силу. А ви знаєте, про яку силу, якою силою насправді користувався Ісус? Вона називалась любов. Часто ми не бачимо силу Бога в нашому житті. Знаєте чому? Бо нема любові. Послухайте, Ісус, Він багато кого зціляв, в Нього була любов до людей сильна. Але згадайте, Лазар, він був другом Ісуса. Написано, що він навіть сльоза потекла. Тобто для Нього це була дуже особлива в той момент людина. Він відчував велику любов до нього, до сім'ї. І відчуваючи цю любов, він Бог через Ісуса Христа, Ісус Христос, Він воскресив. Друг мій, заповідь, воля Бога, щоб ти служив, воля Бога, щоб ти любив, щоб ти міг любити. Ви знаєте, в любові криється вся сила. Коли весь світ стояв і на Ісуса Христа Він казав, покажи свою силу, ви знаєте, яка іронія? В цей момент Ісус уже показував їм силу, яку ніхто не зміг показати. Уявіть іронію. Вони хочуть спецефектів, а Ісус в той момент вже показує силу. Скажи, мій друг, той, кого, якщо в тебе було зцілення в твоєму житті, чи коли ти прийшов до Бога, яким чином Бог дав тобі відповідь? Через любов. Коли ти вперше прийшов до Нього і просив пробачення за всі ті речі, які ти зробив, Він тебе прийняв любов'ю, в той момент ти був щасливий і стояв, бо Бог забув все. Це була найбільша сила. Коли лікарі відмовилися, коли люди поставили хрест, Бог прийшов любов'ю, то його була сила наймогутніша і є. Зцілив, звільнив. Друг, Бог заповідав, щоб ми любили один одного, бо Він знає, що якщо ми будемо без любові робити, без любові служити, жити, ми будемо слабкі. Сила людини в любові, а християнин її може брати у Бога.
сила людини в любові. Люди в світі шукають всюди це. Вони шукають силу. У багатьох вони всюди їздять, не можуть знайти. Я хочу тобі сьогодні сказати, друг мій, Бог може оновити твоє серце і дати тобі любов в твоє серце. Полюбити ближнього, полюбити самого себе. Полюбити світ. Я хотів би, щоб ми зараз піднялися на свої ноги, дорогі друзі. Знаєте, я був колись пастором домашки чудової. Це була домашка підлітків. Вони всі підлітками. Ви знаєте, коли вони знімали обувь, коли вони приходили, їх було... Знаєте, яка в мене була домашка? Близько 20 людей. Коли вони знімали обув, то мій папа провітрював ще 3 дні вдома. Коли я відкривав чіпси на домашку чи печиво, то після фрази «Амінь», коли ми молилися за початок, було 5 секунд. З тих пір вже нічого не було на столі. Це зразу з'їдалося отак. Це були такі от шабошні люди. Але я дуже їх любив. Знаєте, я часто сідав після домашки і казав, Господь, дай мені силу просто їх полюбити. Я не знаю, як, але я так хочу полюбити, як ти мене полюбив. Я хочу полюбити їх. Я вірю, що через цю любов я зможу побачити твою силу. Я зможу сам оновитися. Я зможу сам стати сильнішим. Ви знаєте, одного разу приходить на домашку нова людина. Це була зима. Приходить хлопець. Денис його звали. Він приходить, зима, холодно, сніг. Він приходить, а у нього такі кеди з такими короткими носками, гола нога видно. І кеди порвані такі. А він, послухайте, я на Борщагівці жив, і там, ну, в нього просто не було коштів. В нього дуже неблагополучна сім'я. Дуже. І він прийшов в оборваних цих кедах. Я дивлюся на нього, а він замерший такий весь. Я кажу, а що ж ти в кедах? Каже, та нічого. Зима недовго, скоро вже закінчиться, все. Просто поки немає можливості. І ви знаєте, він тільки це каже. Знаєте, що любов робить? Вона тобі зразу нагадає, де ж. І любов в моєму серці нагадала мені про кросівки. У мене були зимні кросівки. Я їздив за кордон перший раз тоді, в тому році. І я привіз за кордону собі білі, високі такі кросівки класні для зими. І я в них уже щеголяв тоді, тою зимою. І знаєте, він тільки мені це каже, а я отак дивлюсь на нього, але його вже не бачу. Я бачу перед собою кросівки білі. І я знаю, що вони лежать там в тумбочці. Я кажу, а який в тебе розмір ноги? 42. І в мене теж. Я кажу, а ну приміряй. Я йому даю ці кросівки. Він приміряв їх. Каже, о, якраз мені підходять. Це ти, він каже, це ти мені поносить даєш? Я кажу, ні, я тобі дарю. Я кажу, зачем? Я кажу, це неважно, просто прийми і все. Він ходив потім всю зиму в них. І знаєте, через цього Дениса на домашку прийшло близько 15 людей. Через цього Дениса він забрав всіх таких от трошки ободраних, трошки різних ребят. І от вони, це була моя любіміша моя домашка разом. А знаєте чого? Бо він до нього доторкнулася один раз сила Бога, любов. І він пішов, почав іншим торкатися. Дорогий друг, в цьому світі немає жодної сили, нічого не може перемогти дії цього світу, окрім любові. Немає сильнішої сили, окрім любові, нічого. І ніде ти не зможеш її знайти, окрім Бога. Бо Бог – це найчистіша любов. Бог – це найчистіша любов. І тільки Він має право давати її. Він має право вилити її на тебе. І я хочу просто сьогодні, дорогі друзі, знаєте, щоб ми всі оновилися сьогодні. Перша наша молитва, вона буде, давайте ми помолимося і скажемо, Господь, може в нашому житті десь не вистачає любові до нашого, до себе самого, до життя,
до близького, до мами чи тата, до брата чи сестри, до дитини, до сотрудника, до начальника, я думаю, руку не будемо підіймати. Давайте ми сьогодні попросимо і скажемо: Бог, ти любов, вилий на мене сьогодні любов. Доторкнися до мене, Дух Святий. Ти є любов, ти творив весь світ любов'ю. Доторкнися до мене і покажи силу любові. Послухай, а може ти вже ненавидиш просто свою хворобу? Тобі важко. Страх ненавидиш, ти ненавидиш себе за те, що тобі страшно. Скажи: Бог, твоя любов та сила, наповни мене любов'ю сьогодні. Звільни мене, дай свободу. Послухай, сила Бога, вона є в любові. Він може сьогодні її проявити. Я вірю, що Дух Святий сьогодні, він доторкнеться до кожного, хто щиро молиться. До кожного. І наповнить тебе і мене любов'ю. Давайте ми помолимось. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти є у нас. Господь, ми сьогодні вклоняємося перед Твоїм лицем. Дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ти показав її стільки разів, Господь. Ти показав стільки разів свою чисту любов до нас. Бог мій Ісус, я дякую Тобі. Світ цього не побачив, Господь, любові Твоєї. Світ не побачив найбільшої Твоєї сили. Всі думали, що сила Твоя в зцілення, сила Твоя в чудотворенні. Але Твоя сила була в любові. Твоя сила була в ній, Господь. І коли Ти був на хресті, Ти показав найбільшу степінь своєї любові. Боже, зараз ми, Твої діти, тут знаходимося на цьому місці. Ти бачиш, що багато речей крадуть цю любов у нас, Господь, крадуть. Ще в дитинстві нам багато чого подобається, ми любимо все. Але коли ми вже виростаємо, все менше і менше цих речей в нашому житті. Ти бачиш, як щось краде любов і до роботи, і до життя. Краде любов до самих себе. Краде любов до близьких. Господь, я прошу Тебе сьогодні, Дух Святий, Утішитель, Ісус Христос, Ти сказав, що зійде Дух Святий, Утішитель. Я прошу, сповни зараз любов'ю своєю, Дух Святий. Доторкнися до кожного серця. Дух Святий, сповни любов'ю, Господь, ми знаємо, що любов, вона не тільки на словах, вона на ділах. Я прошу зараз в ім'я Ісуса Христа, кожен, хто хоче любові і просить зараз у Тебе, покажи, що треба зробити. Може, Його любов буде проявлятися в ділі, Господь, якомусь. Що треба зробити, щоб сповнитися любов'ю? Господь, я пам'ятаю, як я, коли я давав Денису ті кросовки, Ти сповнив мене любов'ю так сильно. Я був наповнений Твоєю любов'ю, Господь. Сповни нас зараз. Нагадай нам, хто в нашому житті потребує цієї любові. Я прошу, сповни нас, благослови. Ми хочемо служити і творити Царство Твоє Небесне вже тут на землі. В ім'я Ісуса ми молилися. Амінь. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.